У Берегово 80 учнів соціально-незахищених родин отримали від екуменічної служби допомоги шкільне приладдя. Допомогу отримали члени багатодітних та малозабезпечених родин, сироти, напівсироти. У пакунку, зокрема, зошити, ручки, фарби, набори лінійок, пенали тощо. Подібні набори, 1000 штук, організація роздала малозабезпеченим інших регіонах Карпатського басейну. На Закарпатті в подальшому екуменічна служба допомоги планує надавати допомогу під час опалювального сезону. У кожній школі є дані про таких дітей, і ми щороку радимося з ними, кого з діток скрутне матеріальне становище в родині. Наші заняття відвідує 70 таких дітей. Вони та їхні родини отримують від нас допомогу протягом цілого року.